Вітаю! В ефірі «Відвідай ТВ» рубрика «Готуйсь, відвідай» і я, Ірина. Товариство, хочу запросити вас сьогодні приготувати разом зі мною найголовнішу гуцульську страву – бануш. Бануш – це не просто їжа, це частинка душі і серця гуцулів. Це їх вічний двигун. Гуцули спрадідів ходили високо в гори і витрачали на це багато енергії. І саме кукурудза, яка є основним інгредієнтом банушу, давала їм цю моць і силу. Невеличкою порцією бануша можна нагодувати велику гуцульську родину. Тож і ми сьогодні з вами спробуємо нагодувати наші родини. Для приготування банушу нам потрібно кукурудзяне борошно дрібного помолу, близько 200-250 грам, а також жирна домашня сметанка. Сметанки тут приблизно пів літра. Справжній гуцульський банош готують на відкритому вогнищі і у великому казані, який гуцули називають кітел або кітлик, якщо він маленький. Але я сьогодні готую на своїй кухні, тож готувати буду його у панячку і на газовій плиті. Для початку увімкнемо газ, налиємо на дельце банячка трішечки води, аби сметанка, яка попаде в банячок першою, не пригоріла. І тонесенькою цівкою безперервно будемо засипати кукурудзяне борошно до сметанки. Банош потрібно постійно помішувати і обов'язково дерев'яною ложкою. Помішуємо доти, доки банош не почне відставати від стінок казанка чи кастрюлі, як у мене зараз, і на поверхні не з'являться маленькі шматочки жиру, масла, яке буде виділятися із сметани. Помішування банушу повинно бути практично безперервним. І головне, аби місити його, замішувати постійно в одну сторону. Бажано за годинниковою стрілкою, як кажуть гуцули, за сонечко. Додамо ще трішки солі, небагато, аби хоч трішечки його присмачнити, буквально дрібку. Бо подають бануш звикло із бринзою, яка сама по собі є досить солена, і такий ніжний, приємний сметанковий смак банушу і солона бринза в результаті дають такий дуже гарний гармонійний смак. Якщо в процесі помішування ви бачите, що ваш бануш став дуже густий, можна додати трішки рідини, води або молочка, що, власне, я зараз і зроблю. Сметанка в мене була густенька. І далі неперервно знов його помішую, аби не утворювалися грудочки. Кукурудза – це унікальний продукт. Вона не тільки смачна, поживна, надзвичайно корисна. З кукурудзи роблять багато ліків, які допомагають органам травлення, зокрема печінці, жовчну віхуру. І навіть роблять ліки від ожиріння. Уявляєте, яка класна кукурудза? Гуцули вважають, що справжній банош може приготувати тільки справжній гуцул, який все життя прожив у горах Карпатах і закоханий у справжню гуцулку. Якщо у вас буде така нагода, неодмінно завітайте на фестиваль «Берлипарський банош», який проводиться у селищі Костелівка Рахівського району, яке колись і називалося Берлибаш. Звідси і назва фестивалю «Берлипарський банош». На фестивалі ви зустрінете безліч гуцулів, які готують цю смачну страву по-справжньому у казанках, на вогнищі. Ну що ж, наш банош готовий, тож час накладати його у тарілку. Смакувати найкраще банушем просто з вогню, коли він гарячий і має ніжну і соковиту консистенцію. Бануш можна подавати з білими грибами чи шкварками, але традиційна подача банушу – власне із бринзою. Гуцули завжди подають його із бринзою і ще й присмачують легендами, аби бануш мав магічну силу. Тож і я до банушу подам вам легенду про те, звідки взялася ця назва. В давнину жила у горах одна родина. Чоловік пішов у гори випасати худобу і почалася люта негода. Дружина, вдома чекаючи, дуже хвилювалася за нього. Вона постійно молилася, і щоб якось відволіктись від
поганих думок, вирішила почати готувати для чоловіка смачну вечерю. Вийшла на вулицю і побачила, що потід геть чорний каламутний. Як же ж я зварю кашу, замислилась вона. Але тут прийшла думка, що це можна зварити на сметані. Взяла жінка сметану і створила вперше дуже смачну страву. Чоловік повернувся живий-здоровий, і коли він сів за стіл, смакував цією кашею і дуже її вихваляв. А жінка примовляла: «Їж, мій банош, їж, мій банош». Звідси і пішла ця назва, а банош – це було ім'я цього чоловіка. Тож, друзі, смакуйте баношем, і хай у вас все буде гаразд!